ми чи не щодня бачимо волонтерів. У транспорті, на вулицях міста, читаємо про них у соціальних мережах. Та яким волонтерам довіряють тернополяни насправді? Дізнаємось їхню думку. Чи довіряєте ви волонтерам зі скриньками? Ні, не довіряю. Чому? Ну, тому що знаю таку інформацію і підтверджено досить того, що, ну, я думаю, десь якщо брати у відсотків, то 30 на 70. 30% чесних волонтерів, 70 – ні. Оті особливо, що кидати їм на допомогу дітям, от, по ті, що по вокзалам ходять. Якщо в якомусь місці стоїть конкретному, там, в гіпермаркету, то що може бути? Чи довіряєте ви волонтерам зі скриньками? Ні, зі скриньками – ні, абсолютно. Кому довіряєте? Ну, не знаю, я надаю перевагу просто самі купити і самі просто певній людині знести. Наприклад, там знайомих, наприклад, поїхав там кум, брат, сват, чоловік, батько, тому і зразу віддаю. А так, зараз дуже важко довіряти просто. Яким волонтерам довіряєте? Ну, тим, які надають якусь інформацію правдиву, якісь документи, які засвідчують своє волонтерство. Ну, і ті, що вже перевірено, що вони справді доставляють, ну, якщо говорити про АТО, кошти на АТО. Чи варто довіряти волонтерам зі скриньками? Ну, не всім. Я знаю такі випадки, що це просто заробляють гроші. А як їх перевірити? Ну, от треба якісь документи надавати людям, щоб люди впевнились в тому, що це справді йдуть на АТО гроші. Чи довіряєте ви волонтерам зі скриньками? На відсотків 75. А кому варто довіряти з волонтерів? Ну, я думаю, тим, хто... тим, хто себе позитивно зарекомендував на сході серед наших бійців АТО. Тим, я думаю, варто довіряти. А на сьогоднішній день волонтерів дуже багато порозводилося у маршрутках, на вулиці. Я думаю, що це зовсім сторонні люди, які до волонтерства не мають жодного відношення. Чи довіряєте ви волонтерам зі скриньками? На жаль, я дуже багато історій чула про те, що ці волонтери, вони ж також отримують заробітну плату і за гроші працюють за гроші, тому що це чиїсь бізнес. Волонтерам зі скриньками не довіряють, тому для цього є перевірені рахунки, які можна знайти в інтернеті, по телебаченню, тому що краще перекладати гроші саме цим людям. Чи довіряєте ви волонтерам зі скриньками? Ви маєте на увазі ті, що в автобусах? Ну, я довіряю. Довіряю, завжди даю гроші. Яким волонтерам ще варто довіряти? Яким волонтерам ще варто довіряти? Ну, я не знаю, може тим, які збирають на АТО, варто довіряти, але я думаю, не всім. А як вибираєте, кому довіряти, а кому ні? Ну, я, може зовні, якщо людина якась така позитивна, то інакше не розбереш. Кому довіряти, кому не довіряти. А тим, що збирають на допомогу дітям, довіряємо. Чи довіряєте ви волонтерам зі скриньками? Ні, не довіряю. Дуже часто обманюють. І моя думка така, що краще дати пожертву тим людям, коли ти знаєш, що власне вони підуть в АТО, чи дітям хворим, ніж кинути в скриньку. Кому варто довіряти з волонтерів? З волонтерів важко сказати, напевно, тим людям, яких ти знаєш. Або через знайомих ти знаєш, що вони точно волонтери і займаються волонтерством. Чи довіряєте ви волонтерам зі скриньками? Ні. А кому довіряєте? Ну, на даному етапі нікому. Ну, тобто люди ходять збирати гроші масово, одні ті самі, постійно, ніяких документів ще немає, то однозначно. Їм точно не довіряю. Як розрізнити, яким волонтерам варто довіряти, яким ні? Ну, причина в тому, що на даному етапі це дуже важко зробити, тому я й не довіряю. Якби це було явно видно, що цьому можна, цьому не можна, ну, якась програма офіційна, там, державна, місцевого рівня, то, можливо, можна було б видно. А постільки це, ну, не видно по людині, тому і не довіряю.